Нас не навчили, що розходитись з партнером можна не тільки коли, типу, Боже, це для мене сама історія. Це сталося недавно. Не так давно, і типу, нас не навчили, тому що можна розставатись, коли просто ну, кохання не існує. Типу всі чекають. Типу тобто, всі звикли, що розстаються, коли хтось зраджує, продає чи ще щось. Можна розставатись з людиною, коли ти її любиш, але як це Легше думати, що він кизел. Да.